Ciao, sono Mар'яна, sono insegnante di scuола prima lezione. Я обрала два найкрасивіших міста та оселилася в них, адже раніше я проживала у Римі, в Італії. А тепер я живу у Львові, в Україні. Намагаюся на моїх уроках передати не лише моє знання з італійської мови, а також передати якусь певну любов до Італії та всього італійського. Durante le lezioni spesso faccio il poliziotto cattivo, però più che altro faccio un romano buffo. Намагаюся через жарти, через батути дати вам можливість використати складні граматичні форми або просто сталі вирази, які ви вивчили під час уроків. І точно у нас буде дуже багато практики, дуже багато різних розмов, практичних завдань. Quindi dobbiamo parlare, dobbiamo praticare e studiare facile con noi. Grazie!